Унікальний музей та реабілітаційний центр для українських захисників відкрив на власному обійсті капелан Василь Довганюк. Тут безліч експонатів, привезених із передової, а ще усе необхідне для затишного та морального відпочинку наших воїнів. Мрію відкрити такий заклад для наших військових капелан Василь Довганюк мав давно. Кілька років поспіль він збирав унікальні експонати, які є свідками різних подій в Україні. Особливо багато тут є артефактів сучасної війни України з Росією. Також облаштовані місця для ночівлі кількох людей. І, звісно, капличка, де можна помолитися чи поговорити зі священником. Тут є ведро, де снаряд упав і тисячу дірок суп варився. Тут є дуже багато того, що можеш показати школам, садочкам, нашим по патріотичному виховання, нашим воєнкоматам навіть. Тут є дуже великий, я би сказав, музей. Але це я просто назвав у капелана, щоб ніхто не казав, що це музей чи реабілітаційний центр. У капелана що? Просто є відпочинок, просто є спокій, просто є радість. Я вже маю на списку більше 100 людей, більше 100 воїнів, бійців, добровольців, які готові приїхати, ті чекали вже все, коли буде закінчено. І тому ці умови тут будуть, ну, по-перше, це буде умова перша не курити, не пити, ну, скоро їм побачимо, не пити. Їда буде дуже обмежена, що собі приготують. Тут така кухонька є малесенька, де вони собі на вогні мусять приготувати. Тут не буде телевізора, вони будуть жити так до 10 днів. Кожна група, двоє-троє чоловік до 10 днів. А після того ми вже будемо дивитися, як то краще все сформувати. Гості, які приїхали на відкриття реабілітаційного центру та музею, від побаченого в захваті. Кажуть, це, мабуть, таке єдине місце в Україні, де можна і відпочити, і побачити так багато цікавих речей. Це довгорічна праця, це не тільки праця війни. Не за період війни, але це, бачу, тут довго, багато років збиралося все. І, між іншим, це дуже добре, що воно отак тут зібралося в такому центрі, і воно доноситься до нашого майбутнього покоління, до дітей особливо. І сюди важливо, що ось цю будівлю треба привозити. Може, навіть не наших дітей приводити, і не наших людей. То треба, щоб люди були зі Сходу і з Центральної України, тому що там ще працювати. І не будемо ми тут працювати, війна буде дуже довго тягнутися. Ну, у нас дуже багато на сьогоднішній день відкривається реабілітаційний центр для учасників антитерористичної операції, операції об'єднаних сил, але такого це унікальний, якого такого немає, де, в принципі, зібрані всі артефакти історії України, історії війн Першої світової, Другої світової, Кримсько-татарської війни, ну і операції об'єднаних сил і АТО. Це потрібно, чому? Тому що людина, це з одного боку і історія, людина буде вивчати і читати, і з іншого боку він буде реабілітуватися. Це дуже потрібно і унікальне. Дуже приємно, що є в нас ще такі люди, які дбають не тільки про себе, а дбають про тих хлопців, які зараз на Сході, які повертаються сюди, бо ви розумієте, що люди, які повертаються з війни, вони вже не повертаються додому такі, як вони йшли туди. У кожного є свої проблеми, особливо з здоров'ям, з психікою. От. І такі центри, вони повинні бути, мені здається, що в кожному місці і навіть бажано в кожному десь селі. Який куточок, де можуть хлопці зустрітися, переговорити. Отакі куточки, вони якраз є інтересні, бо і хлопці мають де переночувати, де пройти реабілітацію, де і отець Василь може духовно їх підняти, молитву прочитати, помолитися, почитати книжку. Василь Довганюк має ще багато планів, каже, й далі додаватиме в колекцію музею цікаві, унікальні речі. І чекає у себе військових та волонтерів, стомлених війною, для морального відпочинку.